Сполучені Штати розширили так званий список Магнітського. До переліку осіб, на яких накладено фінансові та візові обмеження, додали 5 росіян, яких у США вважають винними у порушенні прав людини. Серед них голова слідчого комітету Бастрикін та депутат Держдуми Луговий. Список Магнітського ухвалили у США 5 років тому. Його назвали за прізвищем юриста Західного інвестфонду, який викрив розкрадання бюджетних грошей і помер у СІЗО. Тепер у переліку 44 особи. Тим часом сенатори Джон Маккейн і Бен Кардін оголосили, що підготують проект всеосяжних санкцій проти Росії через її можливе втручання у президентські вибори у США.